мене гарні новини, народ! Це знов ми! Вітаємо, друзі! Це знову є кіно, з вами Олег. І у нас для вас нова добірка фільмів, які вже можна подивитися в гарній якості. Тут і комедії, і бойовики, фентезі, легкі детективні історії, 100% китайський екшен, найприбутковіший горор усіх часів від нашого коріша-ютубера, Бляха. і навіть Мілі Бобі Браун, яка забула про сина Бон Джові та вийшла заміж у друге. Шмаро! Обов'язково напишіть у коментарях, які з цих фільмів ви вже бачили, та що ви думаєте про нове скандальне творіння Овебола під назвою «Народний месник». Фу. Тоді погнали. Його брат вирушив далі сам. Самотужки перетнути перевал неможливо. Це мій батько. Його собаки – найкращі ловинні собаки у світі. «Мій друг Баррі» – швейцарсько-німецька сімейна пригодницька драма від режисера Маркуса Вельтера. Це історія про хлопчика Георга і цуценя Сен-Бернара Баррі, натхненна легендою про найвідомішого рятувального собаку Швейцарії, який за 14 років врятував 40 людей. За настроєм це тепла класична пригода про дружбу дитини і тварини серед краси засніжених Альп. Чому він нічого не п'є? Він не здатний боротися за своє місце. Я не дозволю йому просто померти. Ти вже дав йому ім'я? Ім'я? Так, Баррі. Баррі, бо він нічого не боїться. За сюжетом, наприкінці 18 століття 12-річний сирота Георг разом зі старшим братом переходить через Альпійський перевал Великий Сен-Бернар, прямуючи до сонячної Італії. Однак через хворобу він на деякий час залишається в монастирському притулку високо в горах. Там хлопець працює, вчиться жити за чужими правилами і знаходить слабке цуценя Сен-Бернара, якому потрібна його допомога. І саме в цей момент історія про хворого хлопця перетворюється на щемливу теплу розповідь про дружбу, довіру і віру в краще майбутнє. Усе буде добре. Баррі! Ти виростив чудового собаку. Він найкращий. За законом не можна обвинуватити в тому самому злочині двічі. Я знаю, коли вбили Родні Голінсгеда, і знаю, чиїх це рук справа. Ні, на сьогодні все. Розходьтеся, шановні. Розв'язочку дочитаю завтра. «Вівці-детективи» – нова британсько-американська детективна комедія від режисера Кайла Балди за сценарієм Крейга Мейзена. Фільм заснований на романі Леоні Сван «Трі Бекспу». У головних ролях тут Гью Джекмен, Ема Томпсон та багато інших, а ще окремого шарму цій історії додають голоси з самих овець. На найцікавішому місці! За сюжетом, пастух Джордж щовечора читає своїм вівцям детективи, навіть не підозрюючи, що вони чудово все розуміють. Але коли раптом його знаходять мертвим, Отара вирішує сама взятися за розслідування, бо на поліцію надії немає. Так починається дивна, кумедна і водночас по-справжньому захоплива історія, де вівці шукають убивцю серед людей, збирають підказки і поступово відкривають, що світ навколо значно складніший, ніж їм здавалося. Тож це кіно про дружбу, відданість і дуже нестандартне розслідування, в якому навіть найтихіші створіння можуть виявитися кмітливішими за місцевих поліцейських. Реальний світ дещо складніший, ніж книжки. Ми не злякливі. Пампухо, що це таке? Думаю, дорога. А з чого вона зроблена? Точно не з трави ріг даю. Я щиро хочу подякувати ютуб-каналу «Колодій трейлерів». Команді, яка робить справді якісну, чесну і живу українську озвучку трейлерів, фільмів, серіалів та мультфільмів із притаманним їм смаком і почуттям гумору. Це правда. До слова, вони першими та єдиними в Україні озвучили популярний британський серіал «Інша сестра Бена». Дуже радимо його всім фанатам Джейн Остін і Бріджертонів, бо це офігезна історія, та ще й в ексклюзивній українській озвучці. Він не обере мене, мамо. О, Мері, обере. Тож обов'язково заходьте на їхній телеграм-канал, щоб дізнатися більше. Посилання залишаємо під цим відео. О, Боже! Він зарізав її! Не її! Мене треба звати, вони! Він їх зарізав!
Дуже страшне кіно – нова американська комедійна пародія з елементами жахів від режисера Майкла Тідеса. Це 6-та частина знаменитої франшизи Scary Movie і перше велике повернення братів Вейнсів до цієї серії за багато років. У головних ролях Анна Ферріс, Реджина Гул, Марлон Вейнс, Шон Вейнс, Локлін Манро та багато інших. Привіт! Ми чули про хеллоуінську вечірку. Прийшли по бухло, фігову музику і напівгейські штуки. Просто напівгейський. За сюжетом фільму минуло 26 років після того, як герої втекли від підозріло знайомого вбивці в масці. Але бляха, маніяк знову повертається, старі знайомі знову опиняються під ударом, а разом із ними і всі сучасні горор-франшизи, включно з Венздей, яким тепер дістанеться по повній. Тож Сінді, Бренді, Шорті і Рею доведеться знову пережити найабсурдніший кошмар у своєму житті і бажано цього разу не померти від дурості або ж істеричного сміху. Салют, Тьюздей! Громадянин здійснює правосуддя, яке, на його думку, не змогла забезпечити влада. Він переслідує як злочинців, так і можновладців, які дозволяють безконтрольну злочинність. Про мене багато говорять, тому я вирішив, що ви маєте почути все від мене. Народний месник – американський гостросюжетний кримінальний трилер від режисера і сценариста Уве Болла. Він же амбітно заявив, що зняв найкращий фільм у своїй кар'єрі. Це скандальний проект про так званого народного месника Майкла Сандерса, який бере правосуддя у свої руки, полює на злочинців і стає зіркою соцмереж. Головні ролі виконали Армі Гаммер і Костас Менділо. Правда в тому, що вас усіх використовують. У центрі історії підприємець Майкл Сандерс, який вирішує, що його задовбали злочинці, які уникають покарання, бо закон частенько безсилий і корумпований, і починає сам вершити правосуддя. Він вистежує, карає вбивць, гвалтівників та ватажків місцевих банд. Відео з його розправами та закликами до самосуду швидко розходяться в інтернеті та набувають шаленої підтримки. Для одних він стає народним героєм, а для інших – небезпечним злочинцем. Поки популярність Майкла зростає, поліція намагається знайти месника і зупинити його будь-якою ціною. Що як усе, чого вони вас колись навчали, було повною нісенітницею. Ми можемо змінити історію. Налаштування і ремонт піаніно від Гаррі Горовіца. Це Нікі, він мій учень, і в нього проблеми зі слухом. Але вірите чи ні, він віртуоз. Віртуоз, кажете? Ти б могла його не дихати мала. Гаразд, дуже дякую, Ти Гаррі. їх ніколи не виймаєш? Ні, у мене алергія на гучні звуки. Настроювач – канадсько-американський кримінальний трилер від оскароносного режисера документального кіно Деніела Роєра, для якого це перший ігровий фільм. Картина розповідає про талановитого настроювача піаніно Нікі, який має ідеальний слух. Головні ролі виконали Лео Вудол, Дастін Гофман і Гавана Роуз Лю. Заплющучи. Що це? До фа дієс. Сім пласких. Фа дієс, соль, ля дієс, сі над ре дієс. За сюжетом Нікі працює у компанії відомого на всю країну настроювача піаніно у виконанні Дастіна Гофмана. Колись давно хлопець був геніальним музикантом, але через важку хворобу вимушений був відмовитися від своєї мрії. Та навіть із такими проблемами він легко впізнає будь-яку ноту, бо має надчутливий ідеальний слух. Саме ця особливість призводить до знайомства з чарівною обдарованою композиторкою Руті і, на жаль, кримінальним світом Нью-Йорка. Відчини сейф. Відчини сейф. Я всього лише прибиральник. Леза охоронців «Вітер пустелі» – гонконгський історичний бойовик про бойові мистецтва від легендарного постановника екшену Юеня Вупіна, знятий за китайським коміксом Бяо Жень. І дійсно, чого-чого, а екшену тут вистачає на 100%.
Фільм розповідає про мисливця за головами Дао Ма, який має супроводити найрозшукуванішого злочинця і повстанця Джишилана до столиці імперії Чань-Ань. Головні ролі виконали Удзін, Ніколас Це і зірковий Джет Лі. За сюжетом Дао Ма – професійний охоронець і мисливець за головами, який бере небезпечні замовлення за великі гроші. Одного дня він отримає завдання провести через пустелю Джишилана найрозшукуванішого злочинця імперії і лідера квіткового повстання. Їхній шлях до столиці перетворюється на нескінченну епічну битву з численними бандами, найманцями та навіть урядовими військами. Як завжди, буде багато епічних поєдинків в стилі «Тигр підкрадається, дракон ховається». Мейдей, мейдей, мейдей. Літак падає, висота 30 метрів. «Глибокі води» – новий американо-австралійський трилер про виживання від режисера Рені Гарліна, автора культової класики «Глибоке синє море». У головних ролях тут Аарон Екхарт, Бен Кінслі, Ангус Семпсон та Келлі Гейл. Фільм розповідає про авіакатастрофу посеред океану, після якої пасажирам доводиться боротися не лише з її наслідками, а й зі смертельною загрозою з боку акул. Що нам робити? Знайти виживших. За сюжетом, група міжнародних пасажирів летить рейсом із Лос-Анджелеса до Шанхаю, але через аварію змушена здійснити екстрену посадку просто в океанських водах, де повно акул. Ті, хто вижив після падіння літака, швидко розуміють, що найгірше для них тільки починається, бо кров поранених притягує хижаків, а шансів урятуватися стає все менше. Треба просто протриматися. Отже, я з іншого світу. Ти таке розказуєш, Адаме, що застряг тут, поки не знайдеш чарівний меч. Ця твоя одержимість мечами шкодить роботі. Ти лякаєш людей, особливо дерева. «Володарі Всесвіту» – американський фантастично-пригодницький бойовик від режисера Тревіса Найта і нова адаптація знаменитого одноіменного анімаційного серіалу із далеких 80-х. Фільм перезапускає легендарну франшизу про Гімена, Етернію, Скелетора і той самий Меч Сили. У головних ролях Ніколас Галіцин, Джаред Лето, Ідріс Ельба, Каміла Мендес і Елісон Брі. Знаю, звучить сюрно, але той меч відкриє мені шлях додому. За сюжетом фільму принц Адам ще в дитинстві опиняється на землі і багато років живе далеко від рідної Етерни. Але через 15 років Меч Сили повертає його додому, де планета вже перебуває під владою Скелетора. Щоб порятувати свою родину, свій світ і бажано весь всесвіт заодно, Адаму доведеться дізнатися правду про власне минуле, прийняти своє призначення і стати Гіменом – наймогутнішою людиною у всесвіті. Може, ти і маєш силу, але боїшся нею скористатися. Не хвилюйся, приїде. Розумію, вам, мабуть, потрібне пояснення, як усе почалося. Енола Голмс 3 – британсько-американський детективний пригодницький фільм від режисера Філіпа Барантіні, знятий за серію книжок Ненсі Спрінгер. Цього разу Енола вирушає на Мальту, де її плани щодо весілля з Тюксбері руйнуються через зникнення брата відомого детектива Шерлока Голмса. Головні ролі виконала Міллі Бобі Браун, Луїс Партідж, Гелена Бонем Картер і Генрі Кавіл. Останні 6 років я намагалася стати гідною прізвища Холмс, а тепер відмовитись від нього. У центрі історії невгамовна детективка Енола з роду Голмсів, яка готується до весілля і вирушає на Мальту, щоб стати леді Тюксбері. Поки вона приміряє одну весільну сукню за іншою, хтось викрадає її знаменитого брата Шерлока. Тож Енола не вигадує нічого іншого, як озброїтись чималенькою ружбайкою і, наплювавши на весілля, вирушити на пошуки улюбленого брата.
Начувайтесь, злодії, бо дівчина, яку позбавили першої шлюбної ночі, це найлютіший ворог на вашому шляху. Не так я уявляв цей момент. Злочин був майже ідеальним, якби не ваш покірний слуга. Та що ж таке? Сусід з 3-го поверху просив роздати всі запрошення. Сьогодні ввечері він грає у виставі. Тримайте. Вбивство на 3-му поверсі – французька детективна комедія від режисера Ремі Бізансона, створена як легка пародія на фільми Альфреда Гічкока. Фільм розкаже про сімейну пару Колет і Франсуа, які підозрюють, що їхній новий сусід убив власну дружину і починають детективне розслідування. Та ви, бляха, приколюєтеся. Головні ролі виконали Летиція Каста, Жиль Лелуш і Гійом Гельєн. Колет, не можна заборонити людям сваритися. Це була не просто сварка. За сюжетом Колет викладає історію кіно і надзвичайно захоплюється творчістю культового режисера Альфреда Гічкока. Після знайомства з новим сусідом вона починає підозрювати, що той убив власну дружину. Разом із чоловіком Франсуа, автором детективних романів, який вважає, що у Колет параноя, вона береться за власне розслідування. О, чорт! Для тебе є завдання. Подружжя починає стежити за сусідом і постійно потрапляє в кумедні та небезпечні ситуації. Ця справа не лише зближує їх, а й знову розпалює між ними романтичний вогонь. Ми обшукаємо його квартиру. Та ти збожеволіла. Це найзахопливіше, що я робив у житті. Вбивство на 3-му поверсі. Вітаю! Ого, гляньте, кого занесло з розпродажів. Даруйте. Хто це? Ти її знаєш? І я знаю. Я Енді Сакс. Андреа. Вона була черговою Емілі. Ким була? «Диявол носить Прада 2» – американська комедійна драма від режисера Девіда Френкеля, який зняв і перший фільм. До своїх ролей у продовженні повернулися Меріл Стріп, Енн Гетавей, Емілі Блант і Стенлі Тучі. У центрі історії знову опиняється Міранда Пріслі, яка наближається до завершення своєї кар'єри і змушена діяти в зовсім нових умовах світу моди та медіа. У мене зараз галюцинації. Салют, Емілі. Ти теж її знаєш? Ми разом працювали на тебе, Мірандо. За сюжетом продовження Міранда стикається з кризою традиційного глянцю і змушена боротися за вплив у часи, коли правила індустрії вже давно змінилися. На цьому тлі знову перетинаються дороги знайомих героїв, а стара напруга, амбіції і особисті образи нікуди не зникають. Тож, якщо тобі сподобався перший фільм і хочеться побачити, як культові персонажі повертаються вже в нову епоху моди, грошей і жорсткої конкуренції, «Диявол носить Прада 2» претендує на звання одного із найгучніших продовжень року. З чого бажаєте почати? Тепер я редакторка подіуму. Ущипніть мене хтось. Так, ми всі дуже раді. Я Манко Капак. Вітаю, бос! Привіт. Я керую нічним клубом. Я родом з Албанії, але вже давно живу у Сполучених Штатах. Більше 20 років. Не облажайся, аміго. Іноді стресую, але не надто багато. «Ведмежий капкан» – американо-австралійський екшн-трилер від режисера Деріка Борта. Сценарій заснований на романі Томаса Перрі «Стріп», а у центрі історії – власник клубу Манко Капак, чиї плани на спокійне життя руйнуються, скажімо так, після кількох неприємних обставин. Головні ролі виконали Рассел Кроу, Аарон Пол, Люк Еванс та інші. Може, час у відпустку? Коли скажеш Родрігесу, що більше не відмиватимеш його гроші? За сюжетом фільму Манко Капак планує продати свій нічний клуб і піти на пенсію, щоб нарешті насолоджуватись спокійним життям із коханою жінкою. Але всі його плани летять під три чорти, коли він зненацька стає жертвою зухвалого пограбування. Я не той, кого можна грабувати. Усе б нічого, та невдовзі з'являється ще одна проблема. Представник босів наркокартелю, який приїхав до містечка, щоб купити заклад Манко. Тож, бляха, стає зрозуміло, що рано чи пізно все це неминуче закінчиться жорстоким протистоянням, тому стволи краще тримати під рукою. Ви маєте перестати лишати зброю у бардачку. Тобто пострілятися буде краще? Ходу! На найцікавішому місці!
І якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами Є-кіно. Бо підтримавши наш канал, ви щонайменше отримаєте звання Грогу українського YouTube.